Зростання пропозиції на ринку нерухомості починає випереджати попит. Про це йшлося на щорічному заході Realty Summit 2021. Але попри це ціни на нерухомість в Одесі продовжують зростати, кажуть маркетологи, особливо у Приморському районі. Предложение намного больше спроса, да, который существует на рынке, что и пугает там потенциальных инвесторов. Приморский район, да, он чуть-чуть там лидирует, допустим, в росте цен, да, потому что, конечно, спрос на него пока выше. И в Приморском районе, в принципе, уже земли, там, где можно производить строительство, очень мало осталось. И поэтому это влияет, конечно, на более высокий рост цен, чем в остальных районах. Також спеціалісти пов'язують зростання ціни з тим, що в Одесі зараз на рівні з Києвом та Львовом активно розвиваються галузі бізнесу, що пов'язані з нерухомістю. До того ж, впливає на ціни і те, що Одеса – курортне місто.